Розмова на живому Радіо Воскресіння. Добра розмова на Живому Радіо Воскресіння стартує. Стартує вона також і на живому телебаченні. Це спільний проект. Можете дивитися її цю добру розмову і на сторінках Живого Радіо і Живого Телебачення в соціальних мережах, зокрема в Фейсбук, а також на каналі Живого Телебачення в Ютубі. Веде програму Халина Бабій, слава Ісусу Христу. Ми продовжуємо серію знайомств із семінаристами Київської трьохсотительської духовної семінарії Української греко-католицької церкви, наголошуючи на тому, що останнім часом дороги юнаків не тільки з України, а з Поза її меж ведуть саме до цього закладу навчального. Це означає, що освіта у Київській трьохсвятительській духовній семінарі Української греко-католицької церкви стає привабливою, стає е, важливою для молоді і таким чином збагачує загалом духовний центр Києва своєю присутністю. Ми вже розповідали про семінаристів. Який приїхав навчатися з Бразилії? У гостях студії був також італієць, він також розповідав свою історію, як він вирішив навчатися у Київській трьохсвятительській духовній семінарії. сьогодні з нами азербайджанець, брат Айхан, а насправді Луї Венедикт Джаліл Байлі. Він другокурсник, семінарист Київської трьохсвятительської духовної семінарії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, брате Айхан! Слава навіть! Рада вітати вас у нашій студії і думаю, що нашим слухачам і слухачкам, глядачам, і глядачкам буде дуже цікаво почути вашу історію, розуміючи, наскільки оця географія представництв наших семінаристів є важливою саме для престижу і. Важливості духовної семінарії Української греко-католицької церкви. Ви на другому курсі навчаєтесь. Так. Чи важко вам було вступити в семінарію? Єдине, що було важко, можна сказати, то що мені прийшлося вступати дистанційно угу. і так і а загалом я довгий час очікував того. І вступити і тому е, не можна сказати, що щось таке бажане було важко важким, угу. е, і тому я думаю, відносно ні. Чому дистанційно це вже почалась повномасштабна війна? е, е тому часу е, під час. Е, Вступи я точно не пам'ятаю. Я знаю, що я приїхав після вже початку війни. Це було десь або пару тижнів до початку війни, або можливо після початку війни. Uh -huh. Так і дистанційно було, тому що через ковід я вже повернувся до Азербайджану, і тоді я. Закінчив своє навчання. Я навчався в Києві і закінчив його вже дистанційно в Баку. І тоді я якось хотів вступити, щоб отримати довідку від семінарії і на підставі її приїхати до України. Ви навчалися в міжрегіональній академії управління персоналом на перекладача, так. тобто українську мову ви вже там вчили. Ну, справді не дуже добре там вчили українську мову. Можна сказати, що вона ніби так трохи відсутна була від навчання. Я вивчив українську мову вже в семінарії. Це за останні. Там можна сказати, десь 9, 10 місяців, що я а, був присутній в семінарі, бо один семестр мені прийшлося знову дистанційно вчитись, і за цей час я вивчив українську мову через допомогу нашої викладачки української мови, також переважно, я би сказав, через україномовне середовище, яке не існувало, на жаль, в моєму університеті. А як ви потрапили в україномовне середовище і загалом дізналися про існування української греко-католицької церкви? А, як напевно більшість людей, які навернені до католицької віри, я в першу чергу дізнався про рідно-католицький обряд. але я знав звичайно про існування інших обрядів. Але для мене пріоритет був, був стати католіком. І коли вже я був в Україні під час навчання, і моя мета дуже важлива для мене на той час. Я думаю, для будь-якої людини, яка вже вірив в Христа, це було хрещення. І е, тоді один з моїх е, знайомих і е, друзів, е, який в той час був в реколіцькому монастирі в Америці, е, він мені порадив піти до Патріаршого Собору, і е, ми з ним е, деякий час почали говорити про рекатоліцькі обряд, традиції і. Ця порада мене зацікавила, і я подумав: я піду і е, е, на літургію, щоб uh -huh. самому від, е, відчути, подивитися, е, як е, літургія відбувається. Uh -huh. І коли я був на першій літургії е, божественного своєму житті, е, тоді я одразу можна так сказати, що відчув, що це е, щось. Де я відчуваю себе ніби вдома, так скажемо. Mm. І тоді у мене навіть такої э, другої думки не було. Я вже знав, що так, це э, це мій шлях до хрещення через э, цей обряд, і э, що э, тут якраз я знайду своє місце, так скажемо, в дуже великій... Э, Сім'ї католицьких обрядів, традицій. Угу. Ви сказали, я відчув, що це мій дім, але так. ж насправді ваш дім в Азербайджані, так. очевидь, там є родина, батьки, так. я не знаю брати, сестри чи що Ні, я не ви маю один. Братів, ви так. один. Тим паче ситуація доволі така, ну як би складна, тому mm -hmm. що в Азербайджані люди сповідують іслам Так. і ваші батьки. Ви вочевидь дізналися, що ви хочете прийняти християнство так. єдиний син. Як вони на це відреагували? Ну перше, Азербайджан справді це дуже секулярна світська країна, і тому звичайно є більш і менш релігійні люди. Мої батьки, вони можна сказати, релігійні люди, але дуже толерантні люди. І вони їх позиція завжди була, що віру в Бога або релігію нав'язувати людині не можна. Це щось, що людина сама має. Має вибрати і це ж кожного особистий шлях, бо, як пострадянські люди, вони звичайно теж виросли в такому атеїстичному суспільстві, і вони самі потрапили до того, щоб сповідати іслам і практикувати його, і тому вони поважно віднеслись до мого вибору. Угу. Як взагалі виникло у вас бажання поїхати в Україну вчитися? Угу. Тобто хтось вам про Україну розповідав? Чи Хтось із знайомих вже тут був? Так. Я хоч До того я навчався в е і також в Литві. А потім через так саб Азербайджані був так срам девеліватися mm -hmm. національної валюти, і я не зміг продовжувати своє навчання так. Mm -hmm. Зараз вже дивлячись на це, я розумію, що це було проведення Боже, що так <с все сталося. А в той час я шукав, де я можу продовжити своє навчання і одночасно працювати, щоб заплатити за своє навчання, і знайомий мого тата він порадив. Вчитись в Україні, бо якщо не помиляюсь, його донька навчилась, отримала навчання в Україні. І тоді я зацікавився університетами в Україні, знайшов, що мені підходило, через те, що англійська мова, вона. Не дивлячись на те, що я громадянин Азербайджану, етнічний азербайджанський, вона моя рідна мова наряду з азербайджанською мовою, і я подумав, що так скажем, довго не думати, можна навчати вчити англійську мову вже академічному рівні угу. і подав документи, і мене прийняли в університет. Ну, тепер у вас є третя мова, яка так. буде вашою рідною, якщо ви вже вибрали шлях греко-католицького угу. священника. До речі. Коли ви почали спілкуватися вже з україномовним таким середовищем молодіжним, чи важко було перейти російську, я так розумію, ви добре знаєте? так? Ну відносно, ага. тобто, російську я можна сказати, в дитинстві краще знав, але коли вже я почав навчання навіть в університеті, довгий час я не розмовляв російською. Я розумів її, але мені у мене трохи там е, виявився акцент е, і е, тому, але це е, частично помогло розуміти е, на початкових рівні українську мову, а потім якось російська мова повністю посунулася, і зараз, коли я розмовляю е, з якимись е, навіть е, російськомовними іноземцями, мені важко з ними спілкуватись е, чисто російською, бо е, одразу хочу перейти до української. До речі, цікаві моменти. Ми питали у семінаристів за кордону, mm -hmm. котрі, котрі також російську трошечки знали. Це дві різні мови. Як ви відчуваєте? Так, так, так. Це дві різні мови, звичайно. І, тобто, звичайно, там є спільні моменти, бо це східнославянська мова, але це. Я думаю, будь-яка людина, яка намагається навчитися як розмовляти українською, вона одразу розуміє, що це інша мова. І от вас хрестили в Патріаршому так. соборі. Який це був обряд? Як вам здалося? Наскільки це було для вас в духовному сенсі? Ну, якимось імпульсом, можливо, для подальшого життя? Ну, для мене це був, я можу сказати, найважливіший момент мого життя. Або і е, це так е, дивно, бо людина, коли думає як, щось таке е, кардинально важливе, якось е, які відчуття вона ніби відчуває. А мені навіть важко сказати, що я відчував, бо це е, словами важко вирізати. Е, це було то, що. Чого я очікував і е, бажав вже е, декілька років, е, uh -huh. після того, як я е, зрозумів, що я вірив в Христа, е, бо до того я досліджував так е, християнство і релігії загалом. І і е, е, той момент можна сказати, що е, моє життя ні, ніби. Розділено на дві частини mm -hmm. до моменту хрещення і після нього. І з того часу я розумів, вже як часто оці говорять, святе письмо говорить, як нова людина вже починає інший шлях життя. І е, я був просто захоплений е, відчуттям, що я не знаю, куди приведе це нове життя, але я довіряю е, Христу і цьому шляху. І е, так е, було таке: е, можна сказати, очікування побачити більше від вже життя як Христині. І ось ви семінарист. Вступили до семінарії. Наскільки ви були? А, ну якщо ви жили в гуртожитку, навчаючись в університеті, то ви, вочевидь, були готові до життя в спільноті і в семінарі. Але це, мабуть, все-таки трошки є якісь нюанси чи ні? Тобто розклад життя відрізняється в семінарі, звичайно. Але так говорять, людина така тварина, що до всього може звикнути. І справді це так, я. Як ви сказали, тобто я до того жив уртожут, і тому спільне життя було звичайним для мене, але ну, настільки, наскільки це може бути звичайним. <кій> Перепрошую. Але для мене нове було, що. Euh, так скажемо, про що мені говорили до того, коли я розмовляв з священниками, що все в семінарі uh, рухаються навколо uh, молитвеного життя, тобто uh, починається день з літургії, ну з ранішних молитв літургії, uh -huh. і потім. Uh, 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 Служби, які відбуваються там шостий час, вечірня, Вони ніби найважливіші моменти того дня. Вони ставлять так, скажемо, крапку до і після, і все, що там наше заняття, або mm -hmm. там щось інше, рухається навколо того. І це була можна сказати, най. Цікавіші і нові речі для мене. Угу. Ви сказали, я приїхав вже після того, як почалася повномасштабна так. війна. Це означає, що ви їздили до Азербайджану, так, в Баку живе ваша родина, так? так? так. І вони з легкістю вас відпустили в країну, де йде повномасштабна війна. Як вони на це реагували? Не з легкістю. Моя мама дуже хвилювалась, дуже турбувалась про те. Але я думаю, тут теж була, так скажемо, не залишилась без. Дії Божі, що через благодать Божої, мої батьки набагато не то, щоб толерантно, а з розумінням віднеслись до того, і бачачи, наскільки я переконаний, що я. Мушу поїхати, і що е, я бачу своє життя е, в цьому ш... шляху, вони е, прийняли це. Uh -huh. І, звичайно, моя мама дуже турбувалася постійно, е, тримала. І все, що тримає контакти, і якщо я їй не відповім, там день або щось таке, тоді вона хвилюється і е, слідкується дуже близько за новинами. Е, вони це робили і до е, початку війни, е, але е, особливо зараз, коли я тут. Uh -huh. так. Але вони розуміють, що е, деколи люди. Людина має е, приймати якісь риски в житті, щоб е, іти за своєю метою. Це важливе речення, яке ви сказали. Вони розуміють, що іноді має людина приймати рішення і на, на ризики відповідати, якщо вона йде за своїм покликанням. Чи вам буває страшно, я всіх питаю, коли починаються повітряні тривоги, тому що люди по-різному реагують? Це раз. По-друге, різні бувають наслідки цих повітряних тривог. Це два. І третє, за два роки е, у багатьох вже доволі таки виснажена е, якась моральний запас чи нервова система. Як ви реагуєте на це? Я е, справді напевно не дуже сильно хвилююсь про це, і, але я не хочу також якось... Е, не поважно відноситись до відчуттів людей, які е, пережили набагато більше, ніж я е, бачив. Тобто, я є люди, які е, не мають близьких через цю війну, і звичайно, їх реакція до е, різних подій, коли повітря тривога, відрізняється від моєї. Е, е, я спочатку трохи можна сказати. Коли це не було звично, хвилювався, але в якийсь момент я зрозумів, що якщо справді щось відбудеться, якщо, не дай Боже, якась ракета падає біля семінарії, тоді я не можу нічого зробити з цим. Це відбудеться і, і в якийсь момент людина має знову зробити вибір, довіряти Богові і молитись, і з терпінням це приймати, бо якщо постійно. Себе якось е, мучити, можливо, так цими хвилюваннями і думками. Тоді е, звичайний людина і нічого не може зробити з цим, але це ж, е, шкодить, я думаю, що і психологічно, і духовно, і тоді е, можна сказати. Ворог по суті тоді перемагає, коли навіть урозою шкодження він може зупинити життя людей, і це одне з речей, яка мене дуже зробила таке сильне враження. Я постійно про це розповідав своїм друзям, як люди сміло без страху продовжують своє життя в Україні під час війни, під час навіть повітряних тривог можна сказати якомусь рівні, можливо, йдуть проти поради держави, коли вони йдуть до крові, до Крисів. Да. Але це одночасно показує, як люди мають такий, можна сказати, внутрішній бунт проти того стану, який вороги хочуть накласти на їх життя. Угу. І вони не хочуть приймати ці, ці урози як щось, щоб примагали їх власному житті. Mm -hmm. Ну і водночас ми бачимо, що семінаристи доволі відважні люди, тому що от поїздки до Донецького езрхату і mm -hmm. допомога у богослужіннях владиці Максиму Рябусі, який mm -hmm. там в Донецькому екзерхаті, поїздка на запорізький напрямок, mm -hmm. аби відвідати сколядами чи з якоюсь допомогою там парафіян і тамтешні парафії. Чи ви брали в цьому участь? Я був в Запоріжжі. Це була приблизно два або три місяці тому отець Олександр Баламас він проводив е, е, чування там у Литовний, і я тоді брав участь. Я хотів е, разом з Владикою Максу, якщо йому не було тоді можливості, на жаль, але я і тоді хотів, і якщо буде в майбутньому можливість, теж хочу до Донеччини е, потрапити і помогти там, теж якщо з чимось можу. Там і я думаю, це коли людина становиться семінарістом, вона вже приймає, що якщо е, в служінні потрібно кудись поїхати. Нема такого, що поїхати або служити тільки, якщо це зручно. Тобто ми приймаємо е, ну, звичайно, в межах розумного, е, якусь людину, не підготовлю, ну, не надішусь як капелан, наприклад, щось таке. -та. Але е, Межах, тобто цього того, що семінаріст може зробити, де він може бути зручним, я думаю, це вже визначення того покликання, того шляху, який семінаріст вибрав. Ну і тим більше, що семінаристи їздили також із колядуванням. Чи ви вже вмієте колядувати по-українськи? Це був так, скажімо, мій перший досвід. Різдвяних традицій, християнські різдвяних традицій, і як колядував з нашим курсом. А, але я не можу сказати, що я вже е, так е, професійно можу калядувати дуже добре. Але вам а, подобається так, мені дуже сподобалось. Це е, взагалі дуже е, такий інший досвід, коли е, е, не просто це щось церковне. Бо е, під час Різдва минулий рік я був в Баку. і тоді, звичайно, коли я був в римсько-католицькому е, храмі, там люди в е, релігійних умовах. Між церкви вони святкують, але як тільки людина вийде з храму, тоді звичайно не християнському суспільстві це не якесь свято, і нема культурної таких традицій, угу. щоб людина відчувала. Це дуже важливо для людини бачити, що відчувати справді як інші радіють разом з нею. Угу, угу. так. так, це важливо. Чиї у вас улюблені предмети в семінарії, чи вам загалом подобається угу. процес навчання? Мені дуже подобається процес навчання. Особливо філософські предмети. Там. Мені так сталося, що коли я дізнавався про християнство, про релігії загалом і потім про християнство, мені дуже цікаві були філософські і богословські аргументи, і, і також контраргументи. І, почавши цікав... цікавитися цим, я якось став захопленим цими. Предметами і зараз е, вивчати їх вже е, е, так в академічних умовах це дуже дуже цікаво. Чи думали ви над майбутнім своїм служінням? Uh -huh. Я запитую щоразу семінаристів, адже е, у майбутньому можна бути капеланом, можна бути медичним капеланом, можна присвятити себе десь соціальному служінню uh -huh. більше, може, можна служити на парафії, е, можна продовжувати наукову якусь роботу, вступати далі, вчитися до Риму. Чи ви вже над цим замислювались, чи це ще не є той час, коли ви вже готові до вибору? Uh -huh. um... Я поки що думаю, я би хотів продовжити своє навчання а після того, як я продовжу своє навчання, для мене мета найголовніше бути зручним церкві. І там, де церква вважає, що я можу бути найзручнішим, де так скажемо, як ресурс можна моїми якимись. Знаннями або е, досвідом скористатись так, щоб це було найзручніше, це для мене буде найважливішим. Mm -hmm. Тому я відкритий до різних е, форм служін. Е, е, і, і тому я якось і не тримаюся одне одної ідеї, як саме служити, бо е, життєвий досвід мені показав, що завжди, колись людина дуже переконана, що ось. Це все так має бути, Бог має таку, можна сказати, звичку показувати щось інше, що може здатись, що вона гірша або неочікувана, але справді, то, що Бог пропонує це набагато краще. І тому я знову. Відкритий до пропозиції Божої. Ви зараз ще тільки на другому курсі, але, вочевидь, вже мали якусь, якийсь досвід невеличкій участі у літургіях. Mm -hmm. Який це для вас був процес, і який досвід ви отримали? Mm -hmm. um, для мене uh, це дуже uh, uh, такий. Можна сказати, сентиментальний досвід, тому що коли я ще був я ходив до Патріаршого собору, для і, звичайно, як навернена людина, не дивлячись, як часто я був на літургії, це все одно було щось трохи. Тобто, я брав участь, але я не дуже. Можна сказати так близькому рівні брав я ні, е, е, прислуговував під час mm -hmm. літургії, хоча і, я потім зрозумів, що я міг просто підійти до оця Ніканори, наприклад, і попросити прислуговувати. І, е, але для мене це було трохи е, незвично, і я не знав, як це, бо ніколи не ні мав того досвіду. І е, почавши семінарію, е, ми регулярно е, прислуговуємо під час літургії, і вже брати участь в літургії на такому рівні це. Е, Щось інакше, можна сказати. Це на... Для мене щось сентиментальне, бо я бачив, як це відбувається, і зараз я беру в цьому участь. <гум> Чи ви замислювалися над тим? Як можливо інші хлопці з, Азерб... з Азербайджану, чи вони питали вас, який у вас досвід? Чи вони питали вас, чи ти відчуваєш що ти на правильному шляху? Адже у вас напевно в Азербайджані залишилися друзі? Так, так правда? Так. Ну от мені цікаво, яке це спілкування відбувається, коли ви приїздите додому? Можна сказати, дві групи є друзів. Перше, вони католіки, рімокатоліки, і їм цікаво цікавий мій досвід як семінариста, бо деякі з них відчувають покликання або думають про покликання. І для них цікаво, як це взагалі бути семінаристом, бо знову як люди з не християнських країн, не дивлячись на те, що вони вже християни. Для них це незвично, бо багато українців українських хлопців, які церковне середовище, вони знають семінарістів. Вони можуть потрапити семінарії, подивитися, як це там відбувається життя. І, і, звичайно, говорити з людьми, які мали той досвід для людей з нехристиянських країн, це щось таке. Цікаве, не не повне можливо деякі моменти зрозуміло, але також щось таке можна сказати сакральне, бо це о, о, людина навчається стати священником, і о, для них це дуже поважні речі, тому вони о, дуже так зацікавлені відносяться до того. А для друзів, які не більшість о, молоді, я би сказав, азербайджанські, не дуже релігійна і тому mm. для них це дивно. О, і вони навіть не достатньо знають про це, щоб якісь, можливо, доречні питання ставити. Вони, напевно, це бачать більш як якийсь частично професійний шлях, і також їм, але при розмові, коли вони розуміють, що це семінарист, тобто це не просто майбутнє богослов, а священник. Тоді це їм дивно, бо вони не можуть собі уявити, чому сучасна людина і люди, які знали мене до того, знають, що Ну, приравнюючи, що вони про мене знали, вони ніколи не очікували, що хтось я можу взяти і піти до семінарії, тому що у нас вважається, що ну релігійне навчання це щось, що залишилось минулому. Це може... Робити люди, можливо, не дуже добре освічені, які е, не мають інших можливостей. Ну, ви прийшли сидять... після університету, <світ> добре Так. І е, тому, коли е, вони зі мною розмовляли, можна сказати, це е, якось е, руйнували їх. Е, Хібні такі уявлення про що це таке бути християнином і також семінарістом, що це не щось таке, що е, приважно, наприклад, православних храмів в Азербайджані. Це е, люди вже е, віці, які ідуть е, туди. А молодь... я так думаю, що це здебільшого російські про так, так це е, московську патріархату, церкви, і там е, молодь е, їх дуже мало. І тому люди вважають, що ну не не християні важають, що ну це щось таке російське, ніби кола там. Спілкуванні mm -hmm. яких традицій, тобто тому це ніяк не впливає до азербайджанців. Азербайджанці цим приважно не цікавляться і звичайно є деякі, напевно, не люди, але де більшому це їхнє, а це вже не, аж, так. чи вам доводилося мандрувати по святих місцях в Україні? Чи ви бували в якихось наших інших храмах, монастирях? Mm -hmm. Дві хвилини ваші враження. Поки що тому, що першому курсі я не мав багато можливості подорожувати по Україні. Я був тільки в Унівській лаврі. Mm. Це був дуже для мене теж важливий досвід. Було цікаво і побачити один із найвідоміших центрів монашського життя в Україні, і також це. Тоді під час я точно не пам'ятаю, яке свято було можливо Покров Богородиці. Uh -huh. Архілійська служба була з блаженнішим Святославом, і це був теж такий один з нових досвідів для мене. Так uh -huh. а, а взагалом я поки що на жаль не мав багато можливості подорожувати ну я вам бажаю, що у вас була така можливість і в зарваницю потрапити і в інші святині. Uh -huh. Ну і звичайно, я хотіла ще спитати, чи ваші батьки приїздили подивитися, де ви навчаєтесь? Поки що ні. Поки вони дуже хочуть цього зробити, але поки що вони самі не мають такої можливості. Приїхати, але я сподіваюся, що найближчим часом вони зможуть приїхати. Ну я сподіваюся, також особливо сподіваючись на те, що війна має завершитися, mm -hmm. і обов'язково. Україна має встояти і перемогти у цій війні, бо ми ні на кого не нападали. Ми лише відвоюємо, захищаємо своє свою державу, свою землю і своє право на існування як нація. Я вам дякую за цю зустріч. Мам Я вам дякую. бажаю успіхів у навчанні і щоразу все більше і більше утверджуватися в своєму покликанні і потім гарного щасливого служіння. Дуже так. Тим, хто нас дивився і слухав, нагадую: в студії Живого Радіо Воскресіння і на екранах живого телебачення був Луї Венедикт Джаліл Байлі, або ж брат Айхан, другокурсник, семінарист Київської трьохсвятительської духовної семінарії Української греко-католицької церкви. Ми дізналися його історію, багато чого цікавого. Програму вела і з гостем спілкувалася Галина Бабі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Мова на живому радіо Воскресіння.